Ну, дивлячись, що вони тут роблять, звісно, що є марно бути якийсь час, тому що ти в іншій країні, інші правила, і, ну, коротше, не скажу, ну, ти розумієш, це таке розмите, дивлячись, що ти будеш робити. Курва твоя ця, курва, я не буду казати мене, тому що це некрасиво, але пішов в дупу, дебіл. Боже, я вже не можу. В мене 14-й айфон вже є, так що угомонись. А я приїхала півроку тому. Мій інст є на сторінці, можна подивитися. Я не буду писати свій інст, я, до речі, не можу тут написати. У мене справи добре, дякую, вони не поїхали. Ну, коротше, вони дуже-дуже допомагають тут. Так що ти не приїдеш сюди і не залишишся на вулиці. За це можна прийматися. Давай чирс за все добре, дала чирс. Іноді кулачком дають. Хоча я не п'ю. Класно, класно, в Торонто. Де працюєш? Я працюю тренеркою. Що? Так ви, ну що, в Канаді, так, не в Харкові, і що? І що треба я не розумію, саме вибір, я розмовляю українською, в чому сенс і в чому прикол? А в Харкові вже не розмовляю русською. Ну, якийсь час розмовляли російською, а потім перейшли на українську, що за прикол? Хоча ні, не так, я, типу, завжди знала українську, але, типу, спілкувалася, тому що спілкувалася, як хотіла. І в мене... Коли я вчилася в універі, нас не, типу, не змушували розмовляти українською, в основному російською розмовляли. Мені здається, що це настільки таке питання, що, типу, зараз, ну, мені здається, що все зрозуміло, чому багато людей зараз переходять на українську. Це вибір кожної людини. Головне, нікого не змушувати. Привіт, Альберте, привіт. Багато тексту в тебе. Що? Так я ж не тобі відповідаю. Отак, ти як всі. Що означає ти як всі? Не поняла. А треба. Я не поняла, що за коментар. Добрий ранок. Так, я тренер. Що за три питання тренером? Так. Так, дівчата тренують. Уявляєте? Слухай, розказуєш басні, і ти тоді гуляй. Маджор. Я тренерка тренажерної зали. Загалом, що ти маєш на увазі? Хобі? Блін, щось польську написала, зараза. Вітам. Так, понял. Короче. Алло, алло, треба ще... Боже, скільки смс-ок. Матінка Божа. Я якраз зараз на шляху отримання канадського сертифікату. Але тут можна, дивлячись, сертифікат потрібен, якщо ти хочеш працювати, по-перше, з канадцями, по-друге, якщо ти хочеш працювати на залі. Якщо ти хочеш працювати сам на себе, то тобі досить твого сертифікату, який ти отримав в Україні. No, sorry, I don't need a friend. Дякую. Чи буду я чіпляти і перевіряти час виконання вправи, напружуються чи м'язи, а навіщо їх, ну, чіпляти, якщо ти правильно виконуєш вправу, щоб що? Щоб просто полапати? Бля, ну і питання. А ти, Мухтар, за кашу ману, вже з туману. Ой, дякую, дякую за підтримку, я його вже заблокувала.
Так, я жила в Польщі, так. В Польщі було дуже легко мені, я вже і знайшла. А, ну ні, я не лапаю, сорі. Я вже зайшла із залу і, блін, так само дівчат тренувала, так що. Що все понятно. Такі якісь такі коментарі, що понятно. Я працювала в Польщі, поки чекала на візу. The earth only attacks my body, but you attack my soul. Oh my. Wow, so nice phrase. Такі всі пишуть хуйню далекі від правди. Та не кажи. Щось таке пишуть. Заздрі, напевно. Не знаю. Особливо, коли мені пишуть хола. Cheers! Cheers! I'm from Toronto, Canada. Yeah, I'm from Ukraine, but for now, I'm living in Toronto. Oh, sorry. Cheers! Cheers! Шема. Боже, це мене ці поляки. Мету. Прикинь мету. How many stars do you have? I don't have any. Поляки мене вчили, як правильно типу вітатися. І це так, це як в англійській, тому вони навіть іноді не кажуть. Привітання, коли вони. Вони, коротше, навіть не кажуть хай, вони просто кажуть how are you. Це типу все. Привіт, і як тебе справа одразу, загалом. Ну, коротше, і так само в польській, типу, шема це одразу, типу, як WhatsApp в англійській, неправильно сказала. Це як WhatsApp в англійській. Шема. Прикол. Thank you very much. Дякую за компліменти, дякую, дякую, мені приємно. Коротше, пропал, мені дуже подобалося польська, якщо чесно. Прям клас. Особливо, коли ти, я коли працювала в залі і чула, як вони матюгаються, завжди кажуть пердолі і завжди курва. Все просто, це так, так смачно звучить, прям, ну, прям дуже класно. There are 7 stars under the head. Oh, так? Короче, я щось не шарю до кінця, щось мені каже він про зірочки. Що за зірочки?